Welcome to КНУ. Наймасштабніший технічний виш Дніпропетровщини запрошує навчатися всіх охочих. День відкритих дверей провели цьогоріч офлайн. Батько Георгія – металург. Наразі він на війні. Сьогодні хлопець завітав до вишу, щоб продовжити династію металургів. Мені подобалося, коли тут зараз говорять з 3D-принтера, все роблять. Зараз я тут ще посмотрю горні всякі породи. Отець працює дуже красиво, на шахтеродині працює. Ну і мені стало дуже цікаво. Ще з самого дитинства увлікався горними природами, цими всіми камнями і всім остальним. Мені дуже сильно хотілося, і тому я сюди прийшов. Початок літа в КНУ – це зазвичай традиційне знайомство з новою молоддю. Це вже покоління воєнної юні. Місія університету – це так огранити оцю молодь, дати фах, дати вміння його застосувати для того, щоб відбудувати країну. Війна закінчиться, потрібно буде відбудовувати. І це головна задача і університету, і отих молодих юнаків і дівчат, які сьогодні прийшли. В університеті працює 6 факультетів – гірничо-металургійний, електротехнічний, будівельний, механічної інженерії та транспорту, економіки та управління бізнесом, інформаційних технологій. На першому поверсі кожен факультет представив свою локацію. Абітурієнтам розповіли про особливості цьогорічного вступу. Дали відповіді на запитання, показали матеріально-технічну базу вишу. З тими подіями, які зараз відбуваються в Україні, дуже актуально відбудовуватися заново, дуже порушена у нас інфраструктура. Тому я думаю, що на сьогоднішній день це є дуже важлива і актуальна професія. Наш факультет випускає по напрямкам – це геодезія, землеустрій та кадастр, це цивільне будівництво, промислове будівництво. Як геодезія, так і металургія зараз має бути ще більш затребуваними. Чому? Тому що, по-перше, це виготовлення на потребу оборонного комплексу різних виробів із металів і інших сплавів. Це по-перше. По-друге, як всім відомо, що металургія є важливою складовою в експорті країни. Для переселенців, звичайно, створюються максимально комфортні умови для гуртожитків, для допомоги комп'ютерним обладнанням для цього. Тут ми їх буквально будемо на руках носити, тому що розуміємо, які випробування випали на їх долю. Цьогоріч у КНУ буде 2 класи, які прийматимуть НМТ у випускників. IT-факультет, економічний, електротехнічний факультети, як зазвичай, трійка лідерів, кажуть у приймальній комісії. Особлива увага цьогоріч приділятиметься мотиваційним листам. Є певні зміни, що стосується вступу на магістерський рівень. Там є суттєві спрощення і відмінили, зокрема, іспити з іноземної мови. Фактично там залишилось фахове вступне випробування, ось і також мотиваційні листи. Абітурієнти у нас вже почали надсилати ці мотиваційні листи, і причому такі дуже оригінальні. В актовій залі КНУ декани представили свої факультети. А для всіх охочих тамтешні викладачі-філологи провели тренінги з написання мотиваційних листів. Ірина Павленко, Євген Жулай. Цей день.